Пане президенте, я думаю, ви можете відчути тепло від аудиторії. Я ніколи не бачив цю кімнату такою переповненою і дякую вам за вашу історичну промову тут у Давосі. Я думаю, ми всі знаємо, що ми є свідками історії. І президент Зеленський є однією з історичних фігур нашого часу. Ви стоїте проти Росії, однієї з найбільших військових потуг у світі, так як ви та ваші люди це зробили. Це, звісно, справді історично. Але ми також повинні перейти до наступних глав. І ви також згадали про те, що економіка України все ще зростає ніж на 5%. Ви також згадали, що Росія пережила багато втрат, понад 300 тисяч солдат, понад половину танків, і також Чорноморський флот. Я роздумував над тим, як довго російський народ буде дозволяти Путіну продовжувати з цим. Дуже цікаво ваше запитання, як довго російський... Let's see if everyone gets on. Yeah, please. And here you have some water. Try. No, I have water. Okay. I will wait. I have enough time till morning. No, I have no time. Sorry. Я почекаю, у мене є вода, я маю достатньо часу аж до ранку. Ні, я жартую. У вас, певно, є робота. Так, я маю дуже багато роботи. Дякую вам. Так я буду говорити українською, всі розуміють українську. Чудово. З перекладом, звісно. Так, я розумію. Ми будемо говорити про серйозні теми, але іноді нам треба зробити паузу для жарту. Ви знаєте, що є смішним? Зараз я говорю українською, англійською маю тут український переклад. Дякую технологіям. But it has to be opposite. How did it I have to speak Ukrainian. How did it sound in Ukrainian? Great. My voice is better here. So I don't like to hear my voice. Добре, дякую. Чому я хотів відповісти українською? Я вам поясню. Ви навіть ви не розумієте, яка різниця між вами і між нами і цією людиною, як Путін. Тому що ви зараз сказали, і в вашому запитанні було все. Відмінність автократії від демократії. В тому, що ви сказали, скільки народ, що як цікаво, скільки народ Росії дозволить ще Путіну. І далі вже неважливо війну, вибори, бути керівником їх держави. Питання в тому, що ми з вами однаково це розуміємо, скільки народ дозволить. Це і є принципи демократії. А в цьому і різниця. Нічого народ не дозволяє президенту Путіну. Питання, скільки Путін і що він дозволяє своєму народові. І тому питання, воно стоїть по-іншому. Питання стоїть в тому, що скільки народ готовий бути, не чути нічого, бути просто глухим. Нічого не бачити. Робити вигляд, що все нормально, все йде правильно. Тобто питання це не до мене. Питання до народу Російської Федерації. Питання до них. Чи вони спроможні змінити себе або ні. І це виключна така ситуація. А Путін, це те, про що я говорив, Путін, я не вірю, що ця людина спроможна змінитися, бо тільки люди спроможні це робити. Дуже цікаво. I'll try another question. Я спробую задати інше запитання. Yeah, try. I'm realistic. Я We реаліст. know that Ми знаємо, що Європейський Союз and the US та Сполучені Штати have been holding back
a week or two. затримувалися на тиждень чи декілька з останніми пакетами допомоги Україні. European leaders, Я знаю, що ви зустрічаєтеся з європейськими лідерами, зустрічалися з президенткою фон дер Ляєн, ви також зустрічалися з ключовими американськими лідерами, які є тут. Чи вас турбує те, що це займає багато часу, чи це weeks before. просто питання тижнів, коли це все вирішиться? Дякую за це питання. Я думаю, що це питання тижнів. Я маю позитивні сигнали, що Європа підтримує нас, саме країни Європейського Союзу. І так само я впевнений, що вирішиться питання щодо допомоги в Конгресі. Без цього це неможливо. Ми провели багато різних дискусій, діалогів, зустрічей. Я думаю, що ми не просто так витрачаємо час. Такий час дороговартісний для нас дуже, тому що ми в час війни маємо бути в своїй державі. І це важливо приїжджати і комунікувати з партнерами, зустрічатися, але тим не менш є пріоритети в воєнний час. І тому я вірю, що буде дуже позитивна реакція від наших партнерів. Ми не даємо Росії окупувати нас, ми стоїмо міцно, дякуючи нашим воїнам. Що стосується реформ, весь цей лист реформ, наші обіцянки і пропозиції Європейського Союзу та Міжнародного валютного фонду, Україна виконує швидше, ніж до війни, тому що ми згрупувались, тому що Україна в час війни показала, що може бути міцною і реформувати державу. I think also, Mr. President, a good reminder to all Також, of us пане президенте, це є гарним нагадуванням для всіх нас. Те, що коли Путін напав false allegations that he was going і- to attack Ukraine, that he said і before. тоді казали спочатку, що це неправда, що він нападе, але після того, як він напав, ви змогли відвоювати 50% території, яку він окупував. Я гадаю, що важливо нагадати нам Even before про те, що ви це зробили навіть до того, як ви отримали західну військову підтримку. Це було базовано на основі ваших збройних сил, і ви зараз маєте надзвичайно сильну армію світу, можливо, на 6-7 місці у всьому світі, але якщо дозволите, чи могли би ви поділитися настроями серед людей у вашій державі? Як тепер українці почувають себе через 2 роки цієї війни? are they Чи вони так само віддані, чи навіть більш віддані після всіх цих звірств, після цих масованих бомбардувань, убивств цивільних, бо вам також потрібно керувати своїм власним населенням? Дякую за складне, напевно, дуже запитання. Перш за все, український народ ніколи не пробачить Путіну, його оточенню і всім тим, хто спонсорував весь цей тероризм, хто відібрав у нас життя, наших людей, наших дітей, час тих діточок, які, слава Богу, вижили, але яким прийшлося подорослішати через цю війну і просто позбавили їх дитинства. І, на жаль, мої співчуття ще раз тим, кого позбавили близьких, рідних. Тому казати про якісь пробачення чи час, як то кажуть, час грає на користь і Путіну, і що люди в Україні забудуть. Ні. Відпочивати і на цьому світі, і на іншому він спокійно не буде. Ні його діти, ні його онуки. Так, ми не терористи, і тому це будуть кримінальні, судові процеси, і обов'язково буде відповідальність. Відповідальність має бути, бо після цього терору прийдуть інші повторення автократії, агресії. Значить, так можна, якщо немає ніяких наслідків. Тому ніхто нічого нікому з вбивць не пробачить. Це перше. Але не це підтримує моральний дух українців. Не помста. Не можна порівнювати помсту і справедливість. Я зараз говорив про справедливість, не про помсту. А справедливість має бути в вироках. У вироках
і в конкретних людях, яким вироки, в конкретних роках і в конкретних місцях, де вони повинні провести довгу, дуже вірю в справедливість, довгу багаторічну відпустку. Питання саме справедливості. Моральний дух тримає бажання українців бути свободними. І за свободу, і за права людей, і за свій вибір, як ти хочеш жити, кого ти хочеш обирати, кого ти хочеш любити, де ти хочеш відпочивати. От за цей вибір, саме за свободу, і бореться український народ. Бореться абсолютно сміливо, міцно. І я вважаю, що він бореться за наші з вами спільні цінності. Складно зрозуміти ціну цих цінностей, коли у тебе немає війни. І тому так важлива ваша підтримка. Так важливо, щоб цивілізовані люди розуміли цю ціну ще до того, як може статися лихо. І якщо ми всі це зрозуміємо, ми об'єднаємось в допомозі Україні і в політичній ізоляції Путіна. А якщо ми це зробимо, то це буде правильні політичні превентивні кроки, щоб війна не прийшла скрізь Україну і не прийшла в інші країни. А саме цього хоче Путін. Відволікаючи своє рабське населення, бідних людей, він не спроможний побудувати ринкову економіку в Росії. Він не зміг це зробити. Він не зміг людей зробити, середній клас зробити з бідних людей. Дати людям насолоджуватись результатом своєї роботи, насолоджуватись своїм життям. І тому він їм запропонував радикалізм за рахунок Кремля, їх брехливої інформаційної політики і завдяки війні. Якщо ти не можеш дати економіку, він знайшов їм інші, в лапках, перемоги. Це окупація інших народів, приниження, знищення. Ось і все. Вибачте, я відповідав дуже довго. Ваше запитання було коротше. I think they're more interested in hearing you than Мені здається, що людям цікаво більше почути вас, ніж мене. I think, Mr. President, I think that was an amazing Я думаю, пане президенте, end. Maybe це було прекрасним способом завершити. Можливо, буквально дуже коротеньке запитання. Яким чином ми в цій кімнаті, і ми також сьогодні обговорювали разом із 70 керівниками компаніями, яким чином ми можемо докластися до цих принципів, які ви закладаєте? Я сказав сьогодні вам абсолютно відверто, я вважаю, що наша міць і наш скарб України – це перш за все люди. І вони довели всьому світу, що вони розумні, талановиті, сучасні і кмітливі, вони сміливі і абсолютно відкриті. І я сказав вам, що для нас сьогодні побудувати міцну економіку може тільки наше населення, наш народ і ваші інвестиції. Робочі місця, багато робочих місць, і для цього нам потрібні нормальні інвестиції, абсолютно зрозумілих, прогнозованих, чистих компаній. І я впевнений, що це нас зміцнить, тому що збільшить робочі місця, збільшить можливість для наших людей повертатись з-за кордону додому. І як я вам сказав, абсолютно відкрито, Путін зміг заходити тільки в ті селища, де він вбив людей або де не було людей, і вони бігли через цю війну. А якщо багато людей в містах, і вони готові були захищати свою землю, і вони її захистили. Тому зміцнюйте, будь ласка, нашу економіку, ми зміцнемо вашу безпеку. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. Thank you, Mr. President. Дуже It's дякую вам, пане президенте. been an- Це було, you see? ви бачите, дуже-дуже вам дякую.